спонсор показу «Інфлюцит». Час перемагати застуду. Вітаю вас, я Юлія Бенкендорф і до вашої уваги прогноз погоди в Україні на четвер, 17 грудня. Спонсор показу «Інфлюцит». «Інфлюцит. Час перемагати застуду». 17 грудня вшановується пам'ять святої Варвари. Її вважають покровителькою гірників та жінок. З давніх давен цього дня дівчата ставили вишневу гілочку у воду. І якщо вона розпускалася до Різдва, то це віщувало про швидкий шлюб. Також казали, що якщо небо на Варварину ніч зоряне, незабаром морози, а захмарене – потепліє. Тож яку погоду слід чекати цього дня, дізнаємося із нашої карти. Майже усю територію заходу країни захмарить, втім опади у вигляді дощу дістануться в Волині, а от Закарпаттю у вигляді мокрого снігу. Сухими та огрітими сонечком залишиться Чернівецька область та Івано-Франківщина. Температурний максимум в день сягне 4 тепла, вночі ж 5 з позначкою мінус. Хмари в перемішок із сонцем цього дня спостерігатимуться у східних областях. На Донбасі нічна температура повітря знизиться до 4 з мінусом. Денна підвищиться до 1 градуса тепла. Жодних опадів не обіцяють синоптики півночі України. Київщина не буде обділеною увагою сонечка, а от решта областей опиняться у затінку хмар. Щодо температури повітря, то нічні мінус 3 зміняться 2 градусами вище нуля в день. На центр України чекає мінливо-хмарна погода без дощу та сильного вітру. А от Кіровоградська область пишатиметься абсолютно сонячною дниною. Повітря в день прогріється до плюс 2, а вночі прохолоне до 4 градусів з позначкою мінус. На півдні країни сонце не обділить увагою жодну область. Від Одещини до Запоріжжя опадів не передбачається. Температура повітря після нічних показників від мінус 5 зупиниться на позначці 4 градуси вище нуля в день. Ледь захмареним буде столичне небо, тож жителям Києва не слід очікувати накрапання дощу чи мокрого снігу. Вночі від мінус 2, в день до 1 градусу вище нуля. Таким буде четвер, 17 грудня. Я, прощаючись з вами, бажаю всім гарного настрою за будь-якої погоди. Бережіть себе! Спонсор показу – «Інфлюцит». Час перемагати застуду.